реалізації плідного творчого поєднання теоретичних підходів щодо організації освітнього процесу засобами креативних технологій закладів вищої освіти та досвідчених практичних здобутків вчителів трудового навчання та технологій закладів середньої освіти 17 квітня у Херсонському державному університеті на факультеті технологій та сфери обслуговування кафедрою технологічної освіти та побутового обслуговування відбувся семінар «Практикум для вчителів трудового навчання та технологій на тему реалізація інноваційних підходів засобами креативних методик трудового навчання та технологій». Ми розглядаємо нашу зустріч в першу чергу як поглиблену профорієнтацію, оскільки інформація, яка передається і методично між колегами, вона передається вашим учням, нашим студентам. На заході було проведено екскурсію по факультету з представленням сучасних здобутків майбутніх фахівців технології. Реалізація креативних методик освітньої діяльності в рамках семінару представлено через презентації та проведення майстер-класів з засобами інноваційних технологій та відповідними техніками. Процес іменно в тому, щоб довести роботу до кінця, і як ми з вами працюємо з учащимися, точно так же нам потрібно сьогодні в течение наших нескольких, 10-15-20 минут, сколько мы с вами сможем включиться в этот процесс, произвести какую-либо работу. У кого будет получаться, приглашаю эту работу закончить и получить какой-то в конечном счете результат и увести с собой работу, сделанную своими руками, показать вашим коллегам, друзьям и школьникам, что мы эту работу с вами вместе сделали. Учасники семінару власноруч виготовляли квіти з запропонованими техніками із різноманітних матеріалів та отримали задоволення від виготовлення мов живих квітів. Ця маса, яку я створювала сама, вони є, всі квіти є дуже тонкими і вони дуже приємні на дотик. Співпраця науковців та вчителів сприяє покращенню освітнього процесу нової української школи.